Може, не більше. Андрій Олександрович сховав десь, так? Да? Мабуть. Ага. Не можемо дві години суддю знайти, ви уявляєте собі? Хіба таке можливо, так? Да? Ви не бачили Ларису Миколаївну, ні? Ніхто не бачив. Переховується, бачите? Я біжу в судове засідання. Лариса Миколаївна, одну хвилиночку. Та одну хвилинку, будь ласка, прокоментуйте, чому сьогодні судове засідання перенесли по Мельничуку. Тому що не з'явився Мельничук. Так він вчора виписався з лікарні, Лариса Миколаївна. Він вчора виписався з лікарні. Невідомо, ми зробили офіційний зок. Він вчора виписався і сказав, що вніс 800 тисяч. Я з вами поговорю. Лариса Миколаївна. У нас відеоконференція, там відеозв'язок. Ну ви можете якось сказати, чому суд перенесли? Тому що у нас нема підтвердження, що він виписався. Бо головуючий сказав, ну голова суду сказав, що ви суддя-доповідач, а ви саме ви знаєте. Так, я суддя-доповідач, мене ждуть. Лариса Миколаївна, так ви скажіть, будь ласка, на коли ви хоч перенесли, щоб ми ж були... На наступну середу. На котру годину, скажіть? На 9 годин. Все, ми будемо, Лариса Миколаївна, дякую. Геннадий Анатольевич, прокоментируйте, пожалуйста, наше посещение в апелляционный суд Полтавской области. Ну, вы бачите, сегодня судовое заседание относно хабарника, який взял 30 тысяч долларов у фермера за надуманими підставами разом з Ковжогою, відомим злочинцем, не відбулося в зв'язку з відсутністю людини, яка звинувачується в цих діях, ну, в хабарництві, в зв'язку з відсутністю судового засідання. Міліція, яка повинна була спостерігати і вживати заходів по прийнятому відносно нього арешту Ахтямським районним судом, жодних кроків не вчиняє. Не забезпечила явку до суду, забезпечила його зникнення. Тому судове засідання не відбулося. Ви чули самі, що суддя повідомила, що підсудний не з'явився на судове засідання. Він должен бути в больниці, по-моєму, зараз. Він з лікарні вчора виписався, так як ми маємо інформацію. І вніс 800 тисяч застави, але сума хабаря, яку він отримав, складає майже 900 тисяч гривень. Тому ви бачите судову систему, яка зараз працює. Бачимо міліцію, яка повинна була, коли людина зникає, знаходячись під арештом, повинна була заарештувати цього хабарника. І його, і Ковжого разом з ним. І ви ж знаєте ситуацію, коли Ковжога писав листи на управління з боротьби з економічними злочинами, а цей Мельничук розглядав разом з керівником чи без керівника, розглядав ці листи і їздили, отримували з людей, ну не просто отримували, вибивали кошти з людей, вирішуючи їх питання в лапках. Оце вам Полтава, оце вам суди, оце вам міліція. Дякую. Дякую.